На годинниках 8 пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий загинув минулої доби на Сході. Ще троє зазнали поранень. Ворог накривав прицільним вогнем із великокаліберних мінометів та гранатометів. Загалом у штабі об'єднаних сил зафіксували 17 ворожих атак. Найбільше було поблизу Водяного, Широкіного та Авдіївки. Українські бійці відповідали захисним вогнем. За даними розвідки, ліквідовано двох противників. В Івано-Франківську затримали зловмисників, які в гаражі виготовляли підробні медпрепарати. Як уберегтися від фальсифікату та хто має контролювати, щоб він не опинився в продажу, з'ясовували мої колеги. Етикетки, заготівлі, обладнання для розливу і тисячі флаконів. Справжній конвеєр з підробки медичного спирту ділки облаштували просто в одному з гаражів Івано-Франківська. Дана група була затримана при спробі реалізації 200 ящиків, зокрема 5800 баночок. Дана продукція реалізовувалася в аптеках, а також в лікувальних закладах. Зокрема, як Івано-Франківська область, так і в суміжних областях. А це вже Київ. Тут правоохоронці затримали злочинне угруповування, яке тривалий час підробляло ліки для онкохворих. Фальсифікату вилучили на мільйони. Оставатися на місцях! Серед жертв фальсифікаторів опинилася й пані Оксана. Я брала таблетки від тиску і випила дві таблетки, і тиск не падав. Ну, то ж про що це говорить? Що в мене не є такий високий тиск, я, ну, інколи таке стається, і ні, такі самі вже не брала, брала інші. Ні, не можу так сказати конкретно за якусь аптеку. Фахівці стверджують, підробкою може виявитися кожен восьмий куплений медпрепарат. У випадку відсутності дії препаратів, кожен може восьмий, дев'ятий приходить і каже, що на нього цей препарат не діє. І найчастіше, в моїй практиці це стосується антибіотиків і нестероїдних протизапальних середників. Контроль якості медикаментів в Україні здійснює Державна служба з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Згідно з новим законодавством, представники служби зобов'язані повідомляти про свій візит за 10 днів. Ви самі розумієте, що тільки, можна сказати, немудрий суб'єкт не поховає те, що він вважає, що потрібно заховати, що щось у нього там не так, як потрібно. Ось. Тому то й біда. Українцям залишається самим вчитися розпізнавати підробки. В першу чергу потрібно звертати на упаковку, на маркування, чи чітко нанесені маркування, на термін придатності, чи упаковка не пошкоджена. Якщо це рідина, дивитися, чи немає зміни чи осуду. Утім, експерти розповідають, часто візуально визначити фальсифікат навіть вони не в змозі. Іноді це можливо лише після лабораторних досліджень. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. 100 днів на подолання основних проблем регіонів. У опозиційній платформі «За життя» розробили антикризовий план, який партія готова залучити після завершення парламентських виборів. Співголова політсили Юрій Бойко обговорив завдання з кандидатами у мажоритарних округах. Головною стала тема передвиборчих махінацій опонентів у всіх, без винятку, регіонах. Обострилась ситуація з протидіянням нам по всім направленням, починає від прямих нападінь. В Харькове, значит, провокации в Одессе, значит, провокации практически по всей стране, противодействие силовых органов. И вот я уже вижу, что будет это обострение продолжаться и будет все жестче противостояние, особенно на выборах. Но я этого не боюсь и хочу, чтобы вы знали, что правда на нашей стороне, мы все равно победим. І ті задачі, які нам наші збирателі поставили, ми виповнюємо. В одному з районів столиці за ніч зрубали понад 50 дерев, які мешканці будинку роками висаджували власним коштом. Що це? Напад вандалів чи спланована операція забудовників? З'ясовувала Ольга Клюєва. Отак варварський якимсь сікачом чи чим. Ці зрубані під корінь молоді абрикоси та вишні Людмила Юнкевич власноруч вирощувала з кісточок. 3 роки тому пенсіонерка посадила на подвір'ї 10 саджанців, і цього літа на них вперше з'явились плоди. Побачене того ранку досі змушує жінку пити заспокійливе. Це шок, що можна топором прийти і вирубати усе зараз.
Що воно 3 роки росло. То і навіщо за одну ніч зрубав понад 50 дерев на галявині перед будинком. Сусіди кажуть, бачили жінку, яка ходила із сокирою біля під'їздів. А напередодні працівники ЖЕКу обурювались, що молоді дерева начебто заважають косити траву. Активісти припускають, що саме ЖЕКівці могли затіяти вирубування через конфлікти з мешканцями. Підозра дуже велика, тому що в нас конфлікт із ЖЕД. Вони всяко сприяють нам, підніжки ставлять, що ми не організували і не вийшов цей будинок у ОСББ. Працівники ЖЕКу переконують, дерев не рубали, а люди побоюються, що насправді знищення зелених насаджень може бути першим сигналом перед початком забудови галявини. Зазвичай в Києві, де ми знаємо, є проблема хаотичної забудови, це може бути просто першим тестом на активність співвласників сусідніх будинків. Говорити, що власне кажучи, вони застраховані від того, що в одну ніч може й не стати цих дерев, або з'явиться забор під будівництво, ми також не можемо. Крім плодових дерев, тієї ж самої ночі невідомі зрубали 20 екзотичних катальп. Ці екзотичні рослини один з мешканців купив власним коштом і декілька років дбайливо виходжував, щоб ті пережили холод і спеку. Подивіться, він поставив ось сюди трубочку, наливав під корінь води і закривав камінцем. І це на сутки зберігало вологу, берегли досить, через що дуже больно, коли ці дерева так безщадно поламали. Обурені вандалізмом мешканці звернулись до поліції, правоохоронці почали розслідування. А пані Людмила намагається врятувати, бодай, декілька дерев, які не дорубали зловмисники і які ще мають шанс вижити. Врятували яблуньку, он, яка не до кінця зрубана і не впала, он зав'язали, глиною обмазали. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». Із циркової арени у вільне життя. Рідкісна тяньшанська ведмедиця на прізвисько Чада, яка усе своє життя виконувала трюки і мала сувору муштру, тепер облаштовується у ведмежому реабілітаційному центрі. Як колишня артистка подорожувала країною та хто тепер про неї дбатиме, розкаже Катерина Сривкова. Понад 20 років Чада жила у тісній клітці. Виходила лише на муштру. 9 років тому дресирувальники відмовилися від ведмедиці. Вона трошки агресивно веде до людей себе. Можливо, вони не могли неї привчити до дресировки. Відтоді Чада тимчасово мешкала у приватному притулку Запорізької області, теж у маленькій клітці. Волонтерам вдалося зібрати кошти, щоб перевести клишу ногу до спеціального реабілітаційного центру. Тут для неї усі умови: простори вольєр, дружні сусіди, власний басейн, берлога, гойдалки та навіть іграшки. Ці іграшки робляться для того, щоб ведмедь розумово розвивався. Ми імітуємо дику природу. Розложуємо, ховаємо їжу в ці іграшки, і ведмедь має додуматись їх звідти достати. Світла шерсть – ознака рідкісної породи. Чада – тяньшанська ведмедиця. У природі таких лишилося дуже мало. Навіть важко оцінити, але це всього-навсього кілька сотень. Дуже рідкісний підвид звичайного бурого ведмедя, але вони живуть лише Тяньшань, Алтай, Памір, Гімалаї. До речі, саме з цим підвидом пов'язані, можливо, легенди про Єті, про снігову людину. І вона може жити на висотах більше 6000 метрів. Ну, не жити, а заходити, так? За словами Олександра, тривалу дорогу Чада перенесла успішно, і воно того вартувало. Кілька днів тому ведмедиця уперше у житті змогла вільно пробігтися по травиці. Вона не бачила нічого під ногами, вона просто бігла. Потім потрапила в басейн, трошки остудилася, чуть-чуть успокоїлася і почала вже більш-менш досліджувати вольєр. Наразі ведмедиця спокійно роззирається довкола, звикає до нової оселі. Крім Чади, у притулку ще 4 бурих ведмедів, усі колишні циркачі. По сусідству з Чадою живе ведмедиця теж з непростою долею. Цю красуню звати Любочка. Їй лише 3 роки, а циркова арена вже встигла понівечити і її життя. Зараз вона трохи хвилюється, зустрічає нову жительку. Найближчим часом клишу ногу огляне ветеринар. Є підозри, що вона втрачає зір. Притулок забезпечить ведмедиці належне піклування та правильний раціон. Під наглядом ветеринарів колишні циркові артисти живуть до 40 років. Та повернутися у дику природу не зможуть вже ніколи. Надто звикли до людей. Катерина Сирокова, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер». Велетенську медузу помітили дайвери-дослідники біля узбережжя графства Корнуолл у Великій Британії. Морська істота завбільшки з дорослу людину. Бочкові медузи, до яких належить цей екземпляр, доволі великі, однак знайда неабияк приголомшила дослідників своїми розмірами. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00.